Зрада прийшла, звідки не чекали 90% тестів ПЛР в Україні. Як ви думаєте, якого походження, уявіть собі, російського? Навіть тести українського виробництва використовують компоненти російського походження. Про це розповів голова Національної медичної палати України Сергій Кравченко. Почуємо. 90% ПЦР-діагностики на COVID-19, которые проводятся в нашей стране, значит, при этих лабораторных исследованиях применяются ПЦР-тест-системы российского производства. Але я вас поправлю. Національною медичною палатою України як неурядовою організацією було прийнято рішення про створення дочірнього підприємства, а не державного. Це по-перше. Так. От це дочірнє підприємство, Український науковий центр, Інститут вакцинології та імунобіопрепаратів. Черговий фейк, який дуже часто розповсюджується в нашій країні. Я вам наведу цифри про тести, які закуповуються, в тому числі закуповувалися Міністерством охорони здоров'я по країнах виробників. Це Китайська Народна Республіка, Сполучені Штати Америки, Корея, Польща, Німеччина, Велика Британія, Франція, Австрія, Канада, Чехія, Туреччина, Сінгапур. Ну, як ви бачите, Російської Федерації тут немає. Чому ми не можемо запустити производство і масштабування російської вакцини Спутник В в тому ж самому Харкові на базі фармпредприятия Біолек? Віктор Медведчук заявив, що його головне завдання як представника України – організувати виробництво вакцини «Супутник ВІ» на території нашої держави.